за добу 105 разів відкрили вогонь по силах АТО. Тричі під обстріл потрапили населені пункти. На Луганському напрямку бойовики з танків, мінометів стріляли по Станиці Луганській, Валуйському та Петрівці. На Донецькому напрямку були атаковані Нова Ласпа, Опитне, Петровське, Славне, Миколаївка. З Градів бойовики відкрили вогонь по Мар'їнці, Новотроїцькому, Новомихайлівці, Гарячій на Дебальцевському напрямку. Позиції вояків АТО обстрілюють одразу з кількох боків. Нині там зосереджені великі сили ворога – до 2,5 тисяч найманців. Сьогодні о 10 ранку з Дебальцевого евакуюють літніх людей і жінок з дітьми. Триває евакуація із Світлодарська. За повідомленнями групи «Інформаційний спротив», бойовики намагаються зайти в тил Горлівського плацдарму. Напередодні в результаті обстрілу Попасної загинули дві літні жінки, троє городян травмовані. У Горлівці 5 загиблих цивільних, 10 поранених. А на Луганщині найманці підірвали автівку з мирними жителями, які тікали з села Жолобок. Захопленого бойовиками. Там двоє тяжко травмованих. Близько 3 години ночі ворог розпочав штурмові дії в районі Малоорлівки. Однак, отримавши гідну відсіч з боку сил АТО, терористи змушені були відступити. В районі Маріуполя стрілецької зброї та мінометів злочинці підступно стріляли Орловські та Чермали. Також за минулу добу з реактивних систем залпу вогню «Град» та артилерії злочинці обстріляли мирні населені пункти «Піски» та «Гранітне».